Ку-ку. Дракошка. Дракошенько. Дракошенька, наш маленький попугайчик, сидить собі на карнізі. Так. Чому коли ні? А може він зараз полетить? Ку-ку. А вечір все викриває. Ку-ку. Хоча також здесь два Австралії. Вони дуже Австралії? боються австралійських соколів. Ку-ку. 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 Ходить. Ой, як ходить гарно. Ку-ку. А ку-ку. Літаємо, літаємо. Читать. Алло, ку-ку. Ку-ку. А, ходимо. А, полетів. Полетів, літає. Ку-ку. А ку-ку. Попугайчик наш, попугайчик. Ай, не кусатися. Не кусатися, не клюватися. Ку-ку. Ку-ку. Дракошка. Дракошенька. Ку-ку. Ку-ку. Не кусатися. Так і не можна. Ку-ку. Погладимо маленьку пташечку нашу. Австралійську. А тепер, може, політаємо? Ой. Куди я тікаю? А куди я тікаю? О, як швидко він ходить. Бігаємо. А тепер, може, полетимо трошки? Дракошка, не полети. Та політай трошки. Дракошка, політай трошки. Ку-ку. Ану, політай. Ану, і не клюватися. Ку-ку. І буде. Ану, політай. Опа! Політав дракончик, політав. Покажи, що ви